Зачарована красуня, скорочено. Брати Якоб і Вільгельм Гріми. Давно-давно, коли ж жили собі король і королева, і не було в них дітей, щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку, але дітей не було і не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба, і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, аби вони були прихильні до дитини. У його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки у світі можна забажати. Коли 11-та сказала свої побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на увесь голос таке: «Як дійде королівна 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися. Тоді виступила 12-та, котра ще не висловила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена у цілому королівстві, а побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися. Бо королівна росла така прекрасна, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилося 15 років, трапилося таке, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилась самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої, і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить перед нею невеликі двері. Двері відчинилися, а там у невеличкій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль. «Добрий день, бабусю!» – привіталася королівна. «Що це ви робите?» «Пряду», – відповіла стара і кивнула головою. «А що це у вас в руках? Що так весело крутиться?» – спитала королівна. Взяла в руки веретено і хотіла й собі прясти. Та ледве торкнулася вона веретена, як справдилися лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Умить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно вернулися і увійшли до зали, раптом заснули. А разом із ними всі придворні та челядь. Поснули й коні у стайні, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах, навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар,
який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув, а навкруги почав розростатися терен, щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац, навіть прапора на даху не видно було. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну. Час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живоплід, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки, і не пускали юнаків. Так минуло багато-багато років, і ось приїхав у цю країну іще один королевич і почув, як старий дід розповідає про зачаровану красуню. Тоді юнак мовив: «Я нічого не боюсь. Крізь терни продерусь і зачаровану красуню побачу». Добрий дід хотів відрадити його, та королевич не послухався. А саме тоді й минуло 100 років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутися. Пригарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих собак, що лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи, кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали. А вище на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов іще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власне дихання. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевець схилився і поцілував її. Красуня розплющила очі, прокинулась і привітно глянула на нього, а потім устала, а за нею повставали всі. Прокинулись король і королева, прокинулись придворні, пробудились на дворі коні і зацокали копитами, посхоплювались собаки і замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулися навкруги і полетіли в поле. Спалахнув у печі вогонь. Служниця вмить доскубла півня, а незабаром королевич і королівна одружилися. Вони справили пишне-припишне весілля і жили щасливо. Переклад Євгена Поповича.